Доброго вечора, шановні телеглядачі! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Євгенія Голубова і коротко про головні події. Троє вбитих і 20 поранених. Через посилення обстрілів на Донбасі президент скликав термінову нараду. Полювання на чорних дроворубів. На Баштанщині місцеві жителі самотужки борються з незаконною вирубкою лісосмуги. Миттєвості зими – очима миколаївських фотографів. Члени фотоклубу «Імпульс» презентували городянам нову колекцію світлин. Найнапруженішою залишається ситуація на Донецькому напрямку – в районі Авдіївки. Саме там російсько-окупаційні війська продовжують обстріли наших позицій – з мінометів та стрілецької зброї. В результаті троє українських військових загинули, 20 отримали поранення. Всього за добу зафіксовано 71 обстріл. Також тих же видів озброєння російсько-окупаційні війська багаторазово обстрілювали Зайцеве, Троїцьке, Кам'янку, Новотроїцьке, Луганське, Невельське та Опитне. По Пісках та Авдіївці протягом дня вогонь вели танки. На Маріупольському напрямку 152 та 122 мм артилерії загарбники вели вогонь по Водяному та Красногорівці. З мінометів різних калібрів обстрілювали Новотроїцьке, Красногорівку, Новогригорівку, Талаківку та Лебединське. З гранатометів та стрілецької зброї – Павлопіль, Талаківку, Лебединське, Гнутове, Широкине та Водяне. По Новогригорівці вела вогонь БМП противника. На Луганському напрямку з мінометів обстріляно Троїцьке, Попасну, Олександрівку. З гранатометів – Новозванівку та Станицю Луганську. Загалом зафіксовано 71 обстріл. На жаль, троє наших військових загинуло, 20 поранено і четверо травмовано. Через погіршення ситуації на Сході президент Петро Порошенко провів нараду з керівниками силових відомств. У зв'язку із різким загостренням безпекової ситуації в районі промзони у місті Авдіївка Донецької області. Про це повідомляється на офіційному сайті президента. Петро Порошенко повідомив, що доручив заступнику глави адміністрації президента України Костянтину Єлісєєву негайно винести питання загострення ситуації в районі Авдіївки на розгляд Ради безпеки ООН. Сьогодні планую на нараді розглянути три питання. Перше питання – це є безпекове питання, безпекова ситуація в районі загострення бойових дій. Друге питання – питання гуманітарне для забезпечення захисту цивільного населення. Третє питання – питання міжнародне. Президент також наголосив, що у зв'язку з розгортанням бойових дій задіяв усі міжнародні інструменти для забезпечення режиму припинення вогню. Українська сторона звернулася до ОБСЄ, надані відповідні вказівки українським представникам у спільному центрі з контролю та координації питань припинення вогню та стабілізації лінії розмежування сторін. Я хотів би перш за все заспокоїти всіх, наші військовослужбовці 72-ї бригади, інших підрозділів, блискуче захищають позиції, жодного наказу в них не відповідати на знищуючий вогонь немає. Вони мають всі можливості захищати себе. Єдине обмеження, коли злочинці, бойовики російські, розміщують артилерійські системи, танки і системи залпового вогню безпосередньо в житлових кварталах. Крім того, дано завдання сьогодні організувати переговори у складі тристоронньої контактної групи, поінформовані про загострення ситуації партнери у Сполучених Штатах Америки, Європейському Союзі та НАТО. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. Жителю Чернігова через суд довелось доводити статус учасника бойових дій. Вимоги Сергія Проценка задовольнили тільки після того, як в ході засідання заслухали пояснення свідків та дослідили відповідні документи. Детальніше в сюжеті наших колег з військового телебачення. У Деснянському районному суді міста Чернігова зібрались непоодинокі громадяни, аби підтримати Сергія Проценка, який зі зброєю в руках боронив нашу землю на Донбасі. Воїни 1-ї окремої танкової бригади з Гончарівська приїхали, аби засвідчити факт участі в бойових діях свого товариша. Ми підтвердили його дійсно участь в бойових діях, участь, а саме зустрічались в Красногорівці. Гарна людина, розпочав він свій шлях волонтером, після чого став до зброї захищати державу. Я дійсно підтверджую те, що саме він був там, саме наш побратим знаходився у зоні АТО.
таким людям необхідно давати статус, я підтверджую це. Він його заслужив. Не маючи правової освіти, чоловік звернувся за юридичною допомогою до громадських організацій міста. Наразі рухом «Справедливість» була подана заява щодо встановлення юридичного факту участі Прозорка Сергія в антитерористичній операції. Заява була задоволена. Ну і ось це надалі надасть можливість даній особі, тобто заявнику, набути певні соціальні гарантії та пільги. Заслухавши пояснення свідків та дослідивши документи, що були у справі, суд задовольнив позивні вимоги Сергія Проценка та визнав його учасником антитерористичної операції на сході України. Їздили більше 50 разів, був на передовій 1-й танковій, 41-му батальйоні, 13-му батальйоні. Я попросився і так я попав в Красногорівку. Там більше місяця стояв на нулі, навіть там за ноль виходили. Ігор Березинський, В'ячеслав Назаренко, військове телебачення. Миколаївський морський порт перевалив свій перший цьогорічний мільйон. Який вантаж користується популярністю? Далі у сюжеті. Головною диспетчерською державного підприємства «Адміністрація морських портів України» зафіксовано перевалку портом більш ніж мільйона тонн вантажу. Як повідомила прес-служба адміністрації порту, станом на 20 годину 30 січня 2017 року Миколаївський морський порт перевантажив 1 мільйон 31 тисячу тонн вантажу, при місячному плані 880 тисяч тонн. Це перший мільйон у новому 2017 році. Так, за місяць портом перевалено 342 тисячі тонн зернових, 186 тисяч тонн вугілля, 223 тисячі тонн прокату, з них 154 тисячі тонн рослинної олії, 33 тисячі тонн аглоруди та іншого. В порту вважають, даний результат досягнутий завдяки введенню в експлуатацію нових потужностей з перевалки зернових та олії на території Миколаївського морського порту, а також злагодженій роботі керівництва порту, портових операторів та, власне, самих портовиків. Наталя Приходько, телевізійні новини Миколаївщини. Як зробити роботу працівників медичних установ більш безпечними? Про це говорили в ході комплексного семінару, що відбувся в управлінні Держпраці Миколаївської області. Востаннє подібні семінари організовували ще в 2011 році. Необхідність їх поновити саме зараз виникла через нещодавні зміни в законодавстві та порушення охорони праці в деяких медичних закладах. Впродовж минулого року державні інспектори управління перевірили близько 15 установ охорони здоров'я Миколаєва та області, де виявили незначні, а подекуди і серйозні, порушення нормативно-правових актів з питань охорони праці. Експлуатація об'єктів та обладнання підвищеної небезпеки без відповідних дозволів. Це чинник, який впливає на працю людини і на її здоров'я поступово. І приводить до саме зниження робочої активності. Причинами виробничого травматизму співробітники відомства називають ненавченість, в першу чергу, керівництва медичних установ, адже саме вони відповідають за життя та здоров'я своїх підлеглих, застарілу матеріально-технічну базу. Слабкими місцями в охоронній праці спеціалісти вважають експлуатацію та обслуговування автоклавів, кисневих балонів, ліфтів, котелень, електричних підстанцій та щитових. До речі, саме виконання електротехнічних робіт мають найвищий відсоток виробничих травм. Особливе увагу уділялося наличию средств індивідуальної защити, наличию, тобто діелектричні коврики, рукавиці, боти, галоші і так далі. И то есть и на проведение обучения электротехническому персоналу, те, которые выполняют работы в электроустановках. На семінар з'їхались інженери з охорони праці з усіх медичних установ та закладів Миколаївщини. Леонід Касілов майже два десятки років працює інспектором з охорони праці. Останні три – в Миколаївському обласному протитуберкульозному диспансері. За словами чоловіка, часто звертається до державних інспекторів по допомогу та консультацію у різних питаннях, особливо, що стосується праці з підвищеною небезпекою. От у нас, в частності, є ліфти, ліфтове господарство, є газове господарство, є сосудоробоче під давлением, які требують більш внимательного відношення. Семінари ці приносять доволі-таки велику пользу, тому що, хоча, несмотря на те, що ми володіємо зараз можливістю працювати в інтернеті, але все одно живе спілкування
с ведущими специалистами это всегда лучше. Як наголосили представники головного управління, вони намагатимуться зробити подібні зустрічі, семінари щомісячними. І таким чином підвищити рівень обізнаності працівників з охорони праці медустанов у питаннях законодавчої бази, що постійно змінюються, нововведень та спірних моментів. А це, в свою чергу, дозволить знизити рівень виробничого травматизму і зробити умови праці для співробітників відповідних підприємств більш безпечною. Катерина Лисюк, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Платіжною карткою відтепер можна розраховуватись у Центрі надання адміністративних послуг Миколаївської міської ради. Там запроваджено екверингове обслуговування. Таке нововведення дозволить суттєво підвищити оперативність ЦНАПу, а також зробить обслуговування громадян більш зручним. Про це повідомляє прес-центр Миколаївської міської ради. Оплата адміністративного збору відбуватиметься через платіжні термінали за напрямками: державна реєстрація юридичних осіб, фізичних осіб-підприємців та громадських формувань, державна реєстрація речових прав на нерухоме майно та реєстрація зняття з реєстрації місця проживання особи. Термінали встановлені на робочих місцях працівників центру. Такий спосіб оплати дозволить скоротити час на обслуговування, а також це гарантія конфіденційності та безпеки. Екварінгове обслуговування запроваджено також у районних адміністраціях міської ради та за місцем прийому державних реєстраторів ЦНАП. В Баштанському районі місцеві жителі змушені самостійно протистояти незаконній вирубці лісосмуг. В селі Інгулка ініціативна група влаштувала справжнє полювання на чорних дроворубів. Про здобич селян знають наші кореспонденти. У зв'язку з високими тарифами на опалення по всій Україні почастішали випадки незаконного спилу та рубки дерев. Звісно, є ті люди, які використовують дрова для власних потреб. І ті, хто пилить дерева на дрова і їх продає. Саме на таких, так би мовити, продавців в селі Інгулка і влаштували засідку місцеві жителі. Ми спочатку одною машиною поїхали в розвідку, можна так сказати, і стояли, ждали, поки вони там появляться. Потім побачили фонарики, посадки, почули, як робить бензопила, одна, потім друга. Ну, потім визвали з села підкріплення і вже тоді почали їх окружати. Дві машини прикривали відходи, щоб вони не втекли ні в яку сторону, а дві машини непосередньо поїхали туди до їх і там вже їх по посадці вилавлювали. Такі лісосмуги насаджувалися ще за часів Радянського Союзу для захисту ланів від шквального вітру. Дерева вже досягли 50-річного віку. Їх вирубка – це ще й пряма загроза для врожайності полів. Це йде масова вирубка, яка в свою чергу вивозиться культурна деревина з нашої території, вирубуються дуби, які росли протягом 50 років. Тобто це йде просто зароблення коштів, знаходження таких легких коштів, які в свою чергу вимагали великих ресурсів трудових, тобто люди доглядали. Селяни затримали сімох браконьєрів, п'ятьох робочих і двох, так би мовити, начальників. Вони приїхали на вирубку на двох мікроавтобусах, озброєні бензопилами. Одразу після затримання зловмисників селяни передали їх співробітникам поліції. Громадськість села Інгулки дуже стурбована тим, що це діло може бути спущено на тормозах. І ми вирішили всіми своїми силами боротися, не будемо покладатися на нашу владу, ми будемо застосовувати все, що ми можемо. Наразі автівки дроворубів знаходяться на поліцейському штрафному майданчику. Розпочати кримінальне впровадження. Покарання залежить від результатів оцінки екологічною інспекцією нанесених збитків, які ще не готові. Підозрюваним загрожує штраф та до 2 років позбавлення волі. Олександр Гордієнко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Так звані віконця життя з'являться в кількох лікарнях Миколаївщини. Причиною їхньої появи стала ситуація з маленькою дитиною у Вітовському районі. Такі віконця, де можна залишити небажану дитину, не зашкодивши її здоров'я, запрацюють з 1 березня. Відповідне розпорядження видав голова Миколаївської облдержадміністрації Олексій Савченко. Поштовхом до цього став випадок у селищі міського типу Первомайське. Нагадаємо, що 29 січня там в під'їзді одного з будинків знайшли немовля. На щастя, дитина залишилася живою. У ковдрі, в яку був завернутий малюк, знайшли записку, де мати повідомляє причину – хвора на рак. Олексій Савченко повідомив і адреси, де з'являться віконця життя. Це всі пологові будинки у Миколаєві, обласна дитяча лікарня та дитяча лікарня номер 2, а також у Южноукраїнську та Первомайську.
Прем'єр-міністр України Володимир Гройсман у понеділок зустрівся з представниками Європейської мовної спілки для обговорювання нагальних питань підготовки до пісенного конкурсу «Євробачення-2017». Прем'єр-міністр зазначив, що раніше утворив та очолив організаційний комітет щодо проведення Євробачення за участі віце-прем'єр-міністра України В'ячеслава Кириленка, міністра культури Євгена Нищука та голови Державного комітету телебачення і радіомовлення України від Європейської мовної спілки Олега Наливайка. Спільно і ми, як єдина команда, зробимо все для того, спільно з Олегом Ігоровичем, який є дуже фаховим управлінцем, щоб все відбулося так, як ми це запланували. Тому дякую вам за цю зустріч, що ви приїхали в Україну і провели вже ряд робочих зустрічей, мене інформували. Думаю, що у вас залишиться тільки впевненість в тому, що процес йде так, як належить. Учасники зустрічі обговорили необхідні дії для забезпечення належної організації конкурсу, зокрема щодо пришвидшення тендерних процедур. Вони також торкнулися організаційних питань, пов'язаних зі створенням суспільного мовлення в Україні. Ми почали достатньо предметно готуватись до конкурсу. Ми придаємо цьому конкурсу надзвичайно велике значення і переконані в тому, що він пройде на найвищому рівні. Хочу, щоб ви знали, що ми докладемо всіх зусиль для того, щоб всі організаційні питання були вирішені на найвищому рівні, щоб все було по правилам і принципам спілки. Представники Європейської мовної спілки привітали сьогоднішнє рішення Кабінету міністрів щодо спрощення процедури тендерів для організації Євробачення. Вони також високо оцінили налаштованість уряду сприяти у підготовці конкурсу та зауважили, що вже офіційно представлено логотип та гасло «Євробачення-2017», і він отримав схвальні відгуки. В свою чергу прем'єр-міністр запевнив співрозмовників готовності уряду негайно приймати потрібні рішення. Він також наголосив, що передбачено необхідні кошти для фінансування проведення конкурсу. Глава уряду подякував представникам Європейської мовної спілки за візит до України та докладені зусилля для проведення пісенного конкурсу. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. Миттєвості зими очима миколаївських фотографів. В обласному центрі відкрилась виставка робіт фотохудожників клубу «Імпульс». На світлинах знайомі вулиці, обличчя і місцини. Адже всі роботи створили протягом останніх років на міських вулицях. Ідея створити подібну виставку належить учасникам фотоклубу «Імпульс». Зал для експозиції надала Юлія Шарапова. Розповідає, що члени клубу неодноразово жалілися, в місті не так багато приміщень, в яких зручно розміщувати саме фотовиставки. Тож Юля надала для цього приміщення свого кафе. У нас не було відбору, у нас всі, от, хто хотіли, всі участвували, всі присилали, там, хтось одну фотографію, хтось там дві, три, п'ять, і, в принципі, не було такого відбору. В цілому назбирали 46 робіт. Надихали художників рідні люди, незнайомці, природні явища, хатні улюбленці і навіть чужі емоції. Я гуляла по парку, випало дуже багато снігу, була дуже красива природа, красивий пейзаж. І, собственно, я побачила ось це сердечко з снігу, яке було. Мені показалося, це дуже романтично, що у когось була настільки велика любов, що зробили ось таке велике серце сніжне. Вот, це виразили свої чувства, емоції, і я вирішила це запечатлити в своїй роботі. Олександр Сайковський – фотокореспондент. Чоловік не виходить з будинку без камери. Багато його робіт знайомі миколаївцям. Для цієї експозиції надав зовсім свіжі світлини. У мене кілька робіт, просто таких от зимніх, там где-то зимній пейзаж. Ребята цілуються, там таке. Останні півгода где-то. Где-то так. Це свіженька, да, це свіженька. Лично моє свіженька. Побачити експозицію можуть всі охочі, а за світлину, яка сподобалась найбільше, можна віддати свій голос. Возле каждой фотографии есть номерки, и вот все наши гости, заведения, они смотрят фотографии и выбирают анонимно, какая им фоторабота больше нравится, голосуют за нее, у нас там есть коробочка специальная. А вже на початку лютого імпровізовані скриньки відкриють і голоси підрахують. Автор світлини, яку вподобає найбільша кількість відвідувачів кафе, отримає символічний подарунок. Наталія Якобсон, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївці зібралися в напівтемряві бару «Синій єнот», аби послухати безшумних метеликів і подивитися на ледь вловимих ангелів з другої поетичної книги Ксани Коваленко «Книги ангелів і метеликів».
Слідуючи віянню часу, автори презентації перетворили літературні читання на запам'ятовуючу виставу. Зима – це 7 смертних снігів. Весна – протелинки під кожею і льдинки під ребрами. А ти мігрируєш в другое время года со стаями бродячих ангелов. Крім голосу Оксану Коваленко, в теплі хвилі слухачів занурював, імпровізуючи на електрогітарі, музикант Олександр Балашов. А режисер Євген Цимбалюк продемонстрував результат кропіткої роботи декількох талановитих громадян, які разом створили маленький і нещодавно дорослий кіношедевр у вигляді буктрейлеру до книги, що презентували. Надзвичайно важливим завданням автор поставила перед собою набуття оригінального дизайну майбутнього видання. До реалізації цього завдання також доклав руку і Євген, який попрацював над обкладинкою книги і звів поетесу з майбутнім ілюстратором Тетяною Губій. Мені завжди хотілося стати ілюстратором, і от коли Євгеній, якого ви зараз не бачите, але він з вами, предложив мені поучаствувати в інтереснішому проєкті, я не могла йому відмовити. На самом деле я не люблю поезію, вот. То есть я никогда не ожидала, что я буду внезапно иллюстрировать поэзию, причем сложную поэзию. Свій виступ Ксана Коваленко передавала розповіддю про ангелів і метеликів, а також дивне і страшне місце, в якому одні перетворюються на інших. В Миколаївському яхт-клубі відроджуються перегони на буярах. Охочих покататись, як на санчатах, але під вітрилом – достатньо. Тривалі морози та міцна крига дозволили яхтсменам знову вийти в акваторію Південного Бугу. Але не на звичайних яхтах, а на буєрах. Гібрид спортивного боліду, яхти і санок розвиває швидкість від 80 до 120 км. Такий спосіб пересування вкритими кригою водоймами вигадали голландці ще у 18 столітті. До Миколаєва цей вид спорту дістався на початку 20-го. Цьогорічна морозна зима дозволила знову вивести на кригу яхт-клубу буєра. Відбулись перші вдалі тренування та перегони. Вболівальникам було на що подивитись. Портовики, футболісти в Корабельному районі знову перемогли суперників. І цього разу з розгромним рахунком. В рамках чемпіонату міста з футзалу команда портовиків «Ольвія» зустрілася зі своїм принциповим суперником збірної міста «Global Logic». Боротьба була запеклою, причому перший гол портовики забили на першій хвилині. Слід зауважити, що міська збірна за віком молодша, аніж ольвійці. Проте це не завадило портовикам показати найвищий клас гри. Крім того, гра була доволі жорсткою. Старший і досвідчений суперник дотиснув «Global Logic». 3 голи у першому таймі і 4 у другому. Після такого натиску відіграватись дуже важко. З рахунком 7-2 перемогла Ольвія. Він поліцейський з раннього дитинства. Інтернет підкорило відео, де цуценя затримує злочинця. Цуценя служить у британській поліції, тож вже проходить спеціальну підготовку. Те, що поліцейський собака з нього буде добрий, видно з відеоролика. Він затримує злочинця і не відпускає до тих пір, поки дресирувальник не забирає його соломиць. Ролик у Фейсбуці набрав майже 10 мільйонів переглядів. І це були всі новини на сьогодні. Зустрінемось завтра о 8 ранку. До побачення!